На Філіппінах, що постраждали від негоди, борються не лише з наслідками тайфуну, а й з мародерами. У зруйнованих містах сотні озброєних поліцейських намагаються зупинити грабежі та розбої. У зоні лиха не вистачає їжі, місцеві спустошують уцілілі магазини. 8 мародерів розчавила стіна, коли ті намагалися вдертися на склад із рисом. Тиснява виникла в аеропорту міста Таклобан. Люди чекають на щасливий квиток до столиці Маніли. Вдається евакуйовувати лише 120 людей у день. За офіційними даними, тайфун забрав життя близько 2000 людей, проте кількість жертв може зрости. Ми хочемо до Маніли, бо там ми зможемо розпочати нове життя. Тут у нас нічого не лишилося, немає де жити, бракує їжі, води. Людські тіла лежать просто на вулицях. Жителі немов збожеволіли, грабують склади та магазини. Зараз філіппінців підтримує весь світ. Інші країни допомагають продуктами харчування та направляють рятувальників. Напередодні на допомогу прибули кілька сотень японських, бельгійських та ізраїльських лікарів. Останні доправили в зону лиха мобільний госпіталь. У деякі регіони країни дістатися вкрай важко, адже зруйновані всі дороги.